найкращий подарунок під новий рік. Новорічне інтерактивне шоу про супергероїв підлітків Леді Баг та Супер Кіт. Чи вдасться Леді Баг зібрати команду супергероїв та перемогти зеркальну людину? Чи зможе підступний бражник відібрати чарівні талісмани та викрити Леді Баг і Супер Кота? Захоплюючий сюжет, інтерактивні ефекти, вражаюча візуалізація та світловий дизайн, що заворожують кожного глядача. 6 січня. Будинок кіно. 16 та 18.00. Квитки на сайті Made in Odessa та Контрамарка UA.